На самоізоляцію пішли дирекція школи, так як контактували з цією особою, учителі. Тому було прийнято рішення закладом перейти на 2 тижні, так як рекомендовано нам МОН. В таких випадках освітній процес перевести на технологію з використанням технологій дистанційного навчання. Тому ми в суботу-неділю класні керівники повідомляли батькам, що з понеділка ми переходимо на такі технології. Працюємо на тих платформах, на яких вже вміють, які доступні і учням, і учителям. Тобто в Zoom-і більшість, основна частина дітей працює. Хто не працює, хто не вийшов, значить ми дзвонимо до класних керівників, зв'язуються з батьками і далі уточнюємо.